Вечір добрий усім глядачам. Ми розпочинаємо тиждень і новини на телеканалі «Віта». Спочатку стисло про головні події понеділка. Підмога підоспіла. 66 наших знову на схід. Голубий вагон біжить, качається і дорожчає. Підробні Єльцин та Фінляндія викриті. Вінницький батальйон територіальної оборони отримав підкріплення. 66 бійців відправилися на схід. Вояків силами влади та підприємців вдалося забезпечити захисною амуніцією та зброєю. А ще саме наш батальйон ТРО першим в Україні отримав військові спецавтомобілі. 6 БРДМів ще радянського виробництва силами меценатів вдалося відновити та привести до бойової готовності. Тестувала бойову техніку і наша Лариса Бондар. Друге життя армійським машинам надали механіки-волонтери Вінниччини. 6 БРДМів, списаних на металобрухт, відремонтували та поставили на колеса. Деякі броньовані машини 72-го року випуску. Вони були не боєготові, вони були не працездатні, вони не були готові до виконання завдань за призначенням. Якщо б самі військово відновлювали, то це б, напевно, пішли місяці. А так, практично за 2 тижні. Ця техніка була відновлена. Гроші на ремонт техніки зібрали підприємці 4 районів. І одразу машини передали 9-му батальйону територіальної оборони «Вінниця». Кошти залучалися, але хай це лишиться якби нашим маленьким секретом. Нашому колективу дуже буде приємно, якщо ця машина врятує комусь життя. Розумієте, це з грошима вже не порівнюється, не зрівнюється. Бойові розвідувальні машини, які відремонтували за допомогою вінничан, вирушають на схід. Для зручності військових тут встановили спеціальні відеокамери. Вони допомагають воякам бачити те, що відбувається позаду них. Щоправда, відеокамеру встановили лише на одному з 6 БРДМів. Буде тепер цієї машини прикритий тил. Машини місцеві Кулібіни перебрали до останньої гаючки. В деяких двигун, гальма та систему електропостачання довелося робити з нуля. Деякі деталі доставляли під замовлення. Кажуть, у вільному продажу аналогів не знайшли. Машина є машина, це як вантажний автомобіль, але є свої нюанси. Ну, є інтернет, ми розпечатали книгу, зробили по ньому. І спільно з своїм колективом молоді хлопці, які розібралися і все зробили. БРДМи призначені для розвідки та патрулювання. Екіпаж однієї машини – 3 чоловіки. Вже в зоні АТО на них встановлять кулемети. А ще спеціальні решітки, які виготовив Вінницький 45-й завод. Вони – додатковий захист від вибуху снарядів. Роботу перевірили бійці батальйону особисто. Кажуть, зроблено все по совісті. Машини укомплектували для наших бойців і сигаретами, і водою, і ключами, і інструментами положили в цю машину. Бійці, які получать цю машину, все отримують, що в ній знаходиться. Вінницький батальйон – перший, що отримав у своє розпорядження таку спецтехніку. Це той мізер, який повинен стати початком народження нашої нової армії. Вона вже народжується. Вона народжується в боях, вона народжується в крові, але ми будемо знати завжди ціну нашої незалежності і нашої державності. В підтримку воякам, що нині на сході, Вінницький військкомат шукає добровольців, кваліфікованих десантників, морських піхотинців та військових спецпризначенців. Лариса Бондар, Євген Кришталь, новини, телеканал «Віта». На Вінниччині свято Феодорівський чоловічий монастир, що в Апнярці, прийняв під опіку біженців із Донбасу. Вони будуть жити у вільних монастирських келіях. Монахи обіцяють забезпечити східняків всім необхідним, а навзаєм розраховують на допомогу по господарству – в прибиранні храму, келій, догляді за квітами, городом та садом. Ну а по вихідних через Вінницю буде ходити додатковий потяг «Київ-Ужгород». В «Укрзалізниці» його появу пояснюють великим пасажиропотоком в бік Закарпаття. Зі столиці потяг вирушає о 17:30, а 5-хвилинну зупинку у Вінниці робить в 4 хвилини по 9 вечора. В цей же час залізничники повідомляють і менш приємну новину. Вони підняли вартість квитків у вагонах всіх видів, окрім СВ та поїздів «Інтерсіті Плюс». В середньому на 10%. Наступне подорожчання обіцяють 1 жовтня.
Додзвонитися у Крим із материкової частини України тепер буде важче. Два вітчизняних мобільних оператори припинили свою роботу на півострові. Один – ще 5 серпня, а другий – сьогодні. Причиною став інцидент в місті Сімферополь. До офісу компанії увійшла група озброєних людей. Вони почали встановлювати власну апаратуру на телекомобладнанні компанії в інтересах інформаційної безпеки абонентів і, звичайно, фізичної безпеки персоналу і цілісності роботи мережі, оператор змушений був тимчасово припинити надання послуг зв'язку у Криму. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Дякую за увагу, що з нами. Далі розповімо. Нова зупинка, парковка та перекрестя – де і коли? Дефіцит на старшокласників – причини і наслідки. Прочитав книгу – подаруй її бібліотеці. Нова зупинка, парковка та перекрестя – все це з'явиться цьогоріч на Хмельницькому шосе. Роботи вже розпочали. Першою мають завершити зупинку для маршруток навпроти технічного університету. Для висадки пасажирів там готують спеціальний карман 50 метрів завдовжки. Його відкриють ще до початку навчального року. За тим же, як просуваються роботи, спостерігав наш Вадим Потатуєв. З самого ранку на Хмельницькому шосе кипить робота. Навпроти зупинки технічний університет облаштовують карман для маршруток. Дорожники квапляться. Об'єкт потрібно здати до 1 вересня. Зараз ми муруємо стінку, опорна стіна з каменя. Буде карман для маршруток. Тут, де ми стоїмо, будуть ступеньки і пандус. Трошки далі так само буде ступеньки і пандус. Хмельницьке шосе будувалося ще за радянських часів. Тоді розраховували, що основним видом транспорту стане трамвай. І про інші зупинки мови не йшло. Це питання постало гостро, коли дорогою почали курсувати маршрутки та автобуси. Тож облаштування карману водії сприйняли на ура. Отлично, постійна проблема з цим. Стабільна, вічно машин наставлю. Перетворення Хмельницького шосе на цьому не зупиниться. У планах мерії – створити біля першої лікарні паркувальний майданчик на 40 місць та нове перехрестя. Закрити один в'їзд на те, що існує на онкодиспансер і на церкву, і проти юності облаштувати виїзд з встановленням фактично нового світлофорного об'єкту і утворенням нового перехрестя. Роботи обійдуться місту у 800 тисяч гривень. Вже до кінця року вінничани матимуть ще одну безпечну та комфортну дорогу. Вадим Потатуєв, Євгеній Кришталь, телеканал «Віта». На Вінниччині підробляли елітну горілку. Зосередились зловмисники на французькому бренді «Борис Єльцин» та скандинавській Фінляндії. Підпільне виробництво викрили у Могилів-Подільському на складах столярного цеху. Там правоохоронці виявили 20 тонн спирту, який зберігався у пластмасових ємкостях, тетрапаки упаковки для самопалу та обладнання для його розливу. Замовлення горе-підприємці отримували та відправляли поштою. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження. Таке правопорушення передбачають до 7 років ув'язнення. Були працівники, одні займалися транспортуванням цього спирту, другі займалися виготовленням фальсифікованої горілки, її розливом, пакуванням, реалізацією і, вже будемо говорити, розповсюдженням по території. Досить таки було розповсюджено і поряд території Вінницької, і поряд областей. Саме головне, що вона йшла під таким брендом, що це горілка, яка пройшла через мережу магазинів Duty Free, що вона абсолютно високої якості. Ну і досить багато людей, зараз я з ким спілкуюсь, говорять, ми рахували, що це горілка дійсно, яка прийшла, і вона якісна, і одна з тих, які неможливо підробити. Опанувати ази професії економіста та менеджера ще сидячи за партою. Таку профільну підготовку випускникам 9 класів пропонують у загальноосвітньому навчальному закладі номер 9. Вже 12 років школа плідно співпрацює з Вінницьким інститутом економіки Тернопільського національного університету. Втім, цьогоріч через недобір учнів 10 класів є загроза його розформуванню. Чому у школі сімейного типу бракує старшокласників, дізнавалася Ростислава Зарубінська. Одна з найстаріших шкіл міста, 9-та, у вересні 2014-го відзначатиме 107-му річницю. Розрахована на 480 учнів, вона майже повністю комплектована. Єдина біда – не вистачає дітей для формування 10-го класу. Хоча школа ніколи не мала таких проблем. В департаменті освіти кажуть, причиною – демографічна криза кінця 90-х. Це був досить складні роки формування нашого суспільства, і народженість була дуже маленька. Це демографічна палиця, яка вдарила в світ.
свій час по дошкільним навчальним закладам. Наразі до випускного класу записались 15 учнів з 25 необхідних. А відтак виникла загроза його розформування. Щоправда, управлінці причин для паніки не бачать. Кажуть, до кінця серпня кількість охочих продовжити навчання у школі збільшиться. В 10 клас йдуть біля 75%, 70-75%. Так що, я думаю, мережа буде повна. У нас не було проблематики відносно відкриття саме 10 класу. Ось тому, що діти потім постійно повертаються. У нас навіть є такі випадки, що в вересні, в жовтні місяці діти все-таки не продовжують навчання в училищі, повертаються до загальноосвітньої школи і хочуть завершити вже 11 класів. Те, що вдасться набрати 10 клас, не сумніваються і у школі. Адже вона має гарні традиції профільної підготовки учнів. Вже 12 років співпрацює з Вінницьким інститутом економіки Тернопільського національного університету. Вони вчаться профільним класом, даємо економічну освіту. Додаткове поглиблене вивчення економіки, географії, основ менеджменту і підприємська діяльність. Система дуже цікава, тому що в 10 класі вони навчаються повністю в Тернопільському університеті, в їхніх приміщеннях, їхня матеріально-технічна база, їхні викладачі. А в 11 класі при нашій матеріально-технічній базі класу приходять викладачі, їхні до нас читають. По закінченні школи за наявності високих балів у сертифікаті є можливість вступити до вишу поза конкурсом. Наразі 9-ту називають школою сімейного типу з потужною матеріально-технічною базою. У нас всі класи, плазменник телевізор, ноутбук, телевізор, в кожному класі інтернет. Початкова школа по сучасному рівню забезпечена всім скольозними партами, що вимагає всі вимоги для навчання. Те, що школа гарно оснащена, передусім заслуга батьків, каже директор Валентин Капуста. Завдяки їхній фінансовій підтримці вдалося в цьому році оновити фасад будівлі. Що ж до наповнення учнями, адміністрація налаштована оптимістично. Окрім 10-го економічного, решта класів укомплектовані. Ростислава Зрубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Допоможи бібліотеці книгою. До цього вінничан закликають громадські організації «Демократичний альянс». Пропонують подарувати книгозбірням вже прочитані екземпляри. Адже минулого року працівники бібліотеки списали багато старих книжок, через що кількість читачів різко знизилась. Збір літератури триватиме до 1 вересня. Все, що принесуть небайдужі, передадуть 18-й бібліотеці, що в мікрорайоні Пирогово. Лише в перший тиждень акції городяни поповнили фонд бібліотеки сотною видань. Ось таким видався цей понеділок. Дякую, що ці хвилини були з нами. Побачимося завтра о цій самій порі. Бо щодня о 19-й по буднях говоримо лише про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Не все добре, бережіть себе і свої родини. Завтра у Вінниці та області синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, день дощ, місцями злива. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Вночі повітря прогріється до 15-20 градусів, день до 28-33 вище нуля.